Крок за кроком вчиться самостійно ходити на протезах. На Дніпропетровщині проходить реабілітацію ветеран війни Сергій. Чоловік на фронті з 2015-го. Тяжке поранення дістав у вересні 22-го. Сергій згадує, бригада, в якій служив, першою увійшла до окупованого Ізюма на Харківщині. Після звільнення міста почали деокупацію Лиману, що на Донеччині. Тоді, каже, і дістав поранення. Міномет стріляв, ми відстрілювалися і так вийшло, що він в мене, коли в мене дерево таке стояло, і я якраз за деревом лежав, а ноги повсюди були. Оце, і коли в мене там розірвався, і осколком відрізало одразу будину. Сергій розповідає, після ампутації провів півроку на лікування. Потім почалась реабілітація. Я як став та протези надів на палках, то я такий, як те, мені ще в кімнату прийти півчаса треба було. Це ужас. Підтримували там, бо падав там і це. А тепер вже потроху, вже з однією ходю. Зараз головна ціль реабілітації, аби чоловік навчився ходити на протезах без милиць, розповідає фізичний терапевт Сергій. Він молодець, він робить більше завдань, чим я йому говорю. Все виходить дуже добре. Він дуже сильна людина і молодець. Лікар каже, незабаром Сергій отримає спортивні протези, на яких зможе навіть бігати. Ветеран війни ділиться, мріє повернутися до активного життя та, як і в мирні часи, доглядати у рідному селі на Херсонщині за худобою. Антон Сіренко, Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.